Міська рада має працювати прозоро і відкрито. До того ж, про все має звітувати перед народом. Так вважають громадські активісти. На що ми звертаємо увагу, це наскільки активно міська рада, міський голова, виконавчі органи і депутати взаємодіють з громадськістю, як вони, власне, реагують на виклики, які їм дає громадськість, і наскільки вони готові співпрацювати. По всій Україні опора провела дослідження цих трьох факторів і виявила, що чернівці за публічністю на шостій сходинці. Найбільш відкрито працюють в Івано-Франківську. Нашим владникам радять експерти, треба ще попрацювати над сайтом міської ради. Адже інформація там погано структурується, працювати з документами важко, та й не всі рішення публікуються. Щодо роботи міського голови, то, кажуть опорівці, показники відкритості він покращив в порівнянні з минулим роком на 9%. Порівняно з минулим роком дуже багато з'явилося інформації щодо роботи міського голови, власне, було оновлено біографія, декларація міського голови. Позитивно відзначилось те, що міський голова регулярно взаємодіє з журналістами і громадою міста. Ініціювалися громадські слухання і проводив консультації. Найгірша ситуація в Чернівцях з роботою депутатів. Вони, кажуть, активісти не оприлюднили свої декларації, не повідомили свої контакти та дні прийому громадян. Не всі прозвітували про свою роботу. Боротися з цим, каже секретар міської ради, наступного року буде легше. Адже всі фактори впливу на відкритість депутатів вже прописані в статуті міста. Працюватимуть і над покращенням сайту міської ради. Ми будемо робити сайт міста, це не буде просто сайт міської ради, це буде сайт міста, і в ньому як частина вже буде частина сайту, це буде міська рада. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, місцевий час.